В Україні вперше за 4 роки подешевшали овочі борщового набору, але при цьому ціни на інші продукти можуть підвищитися уже у грудні. Що подорожчає та наскільки, розкаже Олена Логінова. Ціна овочевого борщового набору стала меншою приблизно в 1,5-2 рази порівняно з минулим роком, кажуть експерти. Пов'язується із сезонністю, мовляв, деякі овочі дешевшують під час збору врожаю, і зі збільшенням виробництва. Водночас на ринку продавчиня Наталя каже, значного зниження цін не побачила. Моркву, цибулю і буряк продає по 15 гривень за кіло, капусту по 10, а найдорожче – картоплю по 18. Зважує нам овочі, яких має вистачити на кастрюлю борщу. Ну от, скажімо, 2 морковки і лука. Ну, в одну ціну картошка. Получився ось борщовий набір, у нас десь 45 гривень. Тимур саме розплатився за кілька кілограмів картоплі. Що ціни можуть підвищитися, не сумнівається. Дорожає. Долар дешевіє. Раніше говорили, долар дорожає, тому все дорожає. Долар дешевіє, все дорожає. Особливо підвищилася в ціні картопля. Порівняно з листопадом минулого року вона подорожчала майже на 150%. Причиною експерти називають неврожай. Ще одним рекордсменом є гречка. Ціна на неї лише за останній місяць зросла на 25%. І за прогнозами збільшуватиметься й надалі. Адже посіви скоротилися на 60%. Ну, я думаю, що 40 гривень за кілограм, звісно, не буде. От, але 32, 33, 35 гривень за кілограм, я думаю, ми обов'язково побачимо, тому що її фізично немає. Гречка останніх 3 роки в ціні падала на 5, 7, 10% мінус. І склалася ситуація, при якій вирощування гречки є економічно неефективним. І тому її просто посадили значно менше, ніж, власне, було минулого року. Утім, різкого подорожчання споживчого кошика наступного року не буде, запевняють експерти. Адже ціни на більшість українських продуктів уже зрівнялися з європейськими. Тож у разі значного підвищення вартості населення перейде на дешевші закордонні аналоги. І коли ми з вами подивимося співвідношення цін, наприклад, у Польщі і в Україні, то якщо, наприклад, ще рік тому десь відсотків 10-12 максимум цін були вищими за польські, то зараз більше половини цін на основні продукти харчування в Польщі є дешевші. То ми з вами досягли тої ситуації, при якій, маючи європейську ціну, ми поки що ще не маємо європейських доходів. За оцінками експертів, наступного року ціни на основні продукти зростуть приблизно на 1,5-2%. Олена Логінова, Богдан Савруцький, Василь Синіцин. Подробиці. Телеканал «Інтер».